9 в Україні. Підбиваємо підсумки інформаційного ранку середи. У студії Тетяна Гуч. Вітаю вас. На сході цієї ночі загинули двоє військових. Ще шестеро отримали поранення. За минулу добу бойовики 32 рази обстріляли наші позиції. На Луганському напрямку окупанти зі 120-мм мінометів гатили на підступах до Травневого, а зі стрілецької зброї біля станиці Луганської. На Донецькому напрямку противник з БМП та кулеметів обстрілював наших захисників біля Гнутового, з великокаліберних мінометів і гранатометів біля Новотроїцького, Лебединської шахти Бутівка. А з піхотного озброєння агресор обстрілював позиції села Тобіля, Верхньоторецької, Старогнатівки. Понад 100 будівель пошкоджені в Новолуганському внаслідок артобстрілу бойовиків, заявили в поліції Донецької області. Другу добу поліцейські допомагають людям ремонтувати помешкання, латати дахи та вікна. У селищі працює штаб обігріву, чергують бригади медиків. Світло відновили поки що лише частково. Я нагадаю, з вечора понеділка бойовики свідомо і прицільно били з градів по житлових кварталах селища Новолуганське на Світлодарській дозі. Окупанти випустили близько 4 десятків реактивних снарядів. Постраждали 8 людей, серед них жінки та діти. Наслідки ворожих атак бачила Ірина Баглайос і репортаж із Новолуганського. Все загорілося, так світло так стало. І я от це секунду тіла. Не стримуючи сліз, Вероніка Іванівна згадує, як поряд з нею розірвався снаряд. За секунду до вибуху вона перечепилась, упала, і це врятувало її життя. Що ближче до околиці, з якої вже видно окуповану Горлівку, то більше руйнувань. Під вікнами будинків вирви з півметра. Після влучання ракет кілька будівель спалахнули. За чверть години тут уже були пожежники. Щоб вогонь не прикинувся на хати, доводилось гасити під обстрілами. Від осколків людей не захищали навіть стіни. Ну і снаряд, як улупив, вон там. І що торчить там. І посипали стекла. 40 ракет з граду по мирному селищу. 8 жителів поранені. Та жертв могло бути значно більше. Від прямого влучання реактивного снаряду дах дитсадка рознесло на друзки. Слава Богу, забрали його з садика. Не слышу, а так испугались? Да. Ну, я не думав, вже були. Испугався? Да. А що почувши розпугався? Ну, і коли вже дітей забрали, він вже упав. Куда? На садик мой. Там нет крыши. Світлана з жахом дивиться на місце під вікном, де міг бути її онук. Життя і дітям, і вихователям врятував волонтерський концерт. Був праздник, його вчора раніше ми забрали. Вчора було утренні, коли нам волонтери приїжджали з подарками. Ще одну ракету російські найманці випустили прямо на шкільне подвір'я. Тепер тут жодного вцілілого скла. Білі цілі направлені по посілку. Воєнні стоять от там, вище. Там стоять воєнні. Здесь нічого нету. З посілки ніхто не стріляв. Ні міномету, нічого. Хто розстріляв село? У Віктора Миколаєвича жодних сумнівів. От воронка. От направлення, откуда прилетіло. Там дубова роща. А населений пункт? Горловка. Ще до початку обстрілу в соцмережах з окупованої Горлівки вже надсилали повідомлення для сусіднього Новолуганського. А інтернет? Горловки. Уже у діб. Новоганка, лови. Накривши градом Новолуганські, бойовики перекинули вогонь на Гладосове і Травневе. Били зі ствольної артилерії і випустили 200 снарядів. Ірина Бала, Андрій Костюк, Євген Малячук із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Переговори з бойовиками щодо миротворчої місії лише затягнуть конфлікт. В цьому переконаний спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Напередодні в аналітичному центрі «Атлантична рада США» відбулася дискусія щодо ситуації на Донбасі. За словами Волкера, рік, що минає, позначений найвищим рівнем насильства – винувати цього Росія, яка озброює бойовиків. Кремль хоче узаконити свою присутність на Донбасі, тому пропонує залучити псевдореспубліки до нормандського формату. Вихід із ситуації один – вивести з України російські війська та озброєні угруповання під контрольні Москві. Росія і далі заперечує свою роль у тому, що відбувається на Донбасі. Саме тому розв'язати конфлікт було складно від самого початку. Москва наполягає на тому, що вона не має нічого спільного з силами, які вона створила, якими вона керує, які вона контролює. Це сепаратистські керівні органи, лідери яких вона змінює за власним бажанням, як от у Луганську минулого місяця.
Сполучені Штати запровадили нові санкції проти російських компаній через порушення договору про контроль над озброєнням. Він був укладений ще 87-го року між США та СРСР. В американському міністерстві торгівлі повідомили, експортні та ліцензійні обмеження зачеплять дві компанії, що виготовляють ракети середньої та малої дальності. Це заборонено. ОМЗС Росії вже розкритикували рішення США, назвавши звинувачення безпідставними. Генасамблея ООН схвалила оновлену резолюцію щодо дотримання прав людини в окупованому Криму. За проголосували 70 країн, проти 26, ще 76 утрималися. Цей документ підтверджує, що між Україною та Росією міжнародний збройний конфлікт і засуджує впровадження Москвою на півострові своїх законів і примусове переведення українців у російське громадянство. Сьогодні опівдні стане відомо, чи опиниться знову за ґратами. Андрій Полтавець, харківський водій, який 2008 року на своєму позашляховику п'яний на смерть, збив 6 людей. Покарання він відбув частково, а вийшовши з в'язниці, знову попався за кермом на підпитку. Нетверезого водія патрульні зупинили в серпні. Це був Андрій Полтавець, який 9 років тому на своєму позашляховику збив насмерть 6 людей на трамвайній зупинці. Тоді він теж був під оковитою. Відсидівши 7,5 років, з 10 чоловік вийшов на волю умовно-достроково, але не мав права сідати за кермо. А ваша водительська? Та ні. Вообще ні? Прокурор просить для полтавця 2 роки і 7 місяців в'язниці. Це невідбутий умовний термін плюс покарання за нове правопорушення. Вважаю за необхідне вкотре звернути увагу суду на зневажливе відношення обвинуваченого не тільки до покарання за попереднім вироком і закону, а й до людського життя, що знаходить своє підтвердження в самому факті керування підозрюваним у стані алкогольного сп'яніння. Полтавець з прокурором не сперечається, провину визнає. Пояснює, за кермо сів випадково. Ремонтував машину і вирішив покататися. Не заперечує, що намагався відкупитися від поліцейських. Предложив как-то вопрос решить. То есть, если они отказались, соответственно, никакі суми не предлагав, ні деньги, нічого не настаивал, нічого. Полтавець розкаявся, тому може бути амністований, вважає його захисник. Злочин, якому звинувачують полтавця, є злочином невеликої тяжкості. Прошу суд застосувати до полтавця Андрія Павловича закон України про амністію, звільнивши його від покарання. Прокуратура вважає, що в даному випадку закон про амністію не може бути застосованим. Стаття 9 закону про амністію говорить нам про те, що амністія не застосовується до осіб, які вчинили аналогічний злочин і не відбули за нього покарання. Чи залишиться Андрій Полтавець на волі, стане відомо сьогодні. Опівдні суддя оголосить вирок. Даніл Снісар, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. Ощадбанк повсюдно згортає свої відділення в селах. На Одещині це стало причиною реального конфлікту із жителями. Чого бояться люди? Чи готовий банк іти на поступки, розкажуть мої колеги. Коноплянська об'єднана громада – це 15 сіл і 5 тисяч людей. Розбиті дороги, безробіття – все як у глибинці. Більш-менш ожвавлене життя в Конопляному, особливо біля відділення Ощадбанку, де люди знімають з карток пенсії, зарплати, оплачують комунальні послуги. Але вже наступного місяця це відділення зачинять. Мало того, что у нас возможности нет платить, у нас пенсии у всех маленькие, но мы хотим уплатить, и невозможно. Я против, чтобы кто закрыл кассу. Хай касса будет. Буде тут. Люди обурюються, якщо відділення зачинять, їм доведеться їздити до райцентру в Іванівку за 9 кілометрів. Особливо занепокоєні жителі сіл, куди не те, що маршрутки, навіть аварійні служби ледве дістаються. Ну це ми ще тут, а дивіться ще туди, кілометрів 10-15, а то й 20. Куди людям їхати? Гололід, зараз зима починається. В Ощадбанку пояснюють, у них немає вибору, відділення збиткові. Як альтернативу пропонують людям використовувати інтернет-банкінг і обіцяють встановити в місцевому почтовому відділенні термінал. Проводиться робота по установці терміналів, де бабушки, пенсіонери, наші клієнти зможуть знімати денежні средства з цих терміналів, отримати свої пенсії. Ми не залишаємо наших клієнтів без банківського обслуговування. В сільраді сумніваються, що люди похилого віку зможуть освоїти термінал і просять переглянути рішення. Може бути, стоїть подумати над тим, щоб государство зробило якусь програму для сільської місцевості.
Ну, нельзя займатися одною урбанізацією. Що буде далі, ще не зрозуміло. До речі, на тій же Одещині, але вже в іншому Кодимському районі сільське відділення Ощадбанку теж намагались закрити. Але потім передумали. Поки що на 2 місяці. Ольга Клюєва, Андрій Анастасов, Ігор Михношин, телеканал «Інтер». Сотні фур застрягли на одеській трасі через снігові замети. В патрульній поліції повідомили, в напрямку обласного центру утворився затор довжиною більше 7 кілометрів. На місці працюють патрульні, рятувальники та дорожні служби. Правоохоронці закликають інших водіїв та перевізників утриматися сьогодні від руху цією трасою і дати можливість розчистити магістраль. Снігопади паралізували рух автотранспорту також на Київщині, Вінниччині, Житомирщині, Черкащині та Кіровоградщині. У цих регіонах поліція організувала пункти допомоги водіям. Найпроблемнішою областю залишається Київська. Там працює понад 60 екіпажів патрульної поліції. Загалом за вчорашній день на автошляхах країни сталося понад 1300 ДТП. Ситуація вже контрольована. Ми частково допустили рух. Нарядами патрульної поліції супроводжуємо, організовуємо колони вантажного транспорту для того, щоб забезпечити безперешкодний проїзд через Київ. Сніговий шторм знеструмив Канаду. В провінції Британська Колумбія негода пошкодила лінії електропередач. В результаті близько 75 тисяч людей залишилося без світла. У Ванкувері через сніг та ожеледицю заблоковані основні автомагістралі. За повідомленнями синоптиків, в найближчі години може випасти ще 25 сантиметрів снігу. У Хмельницькому капітан поліції після служби навчає брейкдансу дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На його переконання, цей вид сучасної вуличної хореографії допоможе підліткам позбутися негативних емоцій та самоствердитися. Про поліцейського танцюриста далі. У свої 30 Андрій Терещенко контролює роботу чергової служби поліції, слідчо-оперативної групи та відповідає за озброєння. Як тільки надходить повідомлення про кримінальне правопорушення чи іншу подію, важливо миттєво відреагувати, направити на місце події слідчо-оперативну групу або інші наряди, які є в наявності, і допомогти людям якнайшвидше. А після служби, щоб зняти напругу та зарядитися позитивом, Андрій іде до спортзалу займатися брейкдансом. Каже, цим непростим танцювальним стилем, у якому є елементи і бойових мистецтв, і спортивної гімнастики, і акробатики, захопився ще в школі. Тоді це допомогло йому не лише накачати м'язи, а й загартувати силу волі, стати впевненим у собі. Казали мені всі, що не вийде, що це дуже важко, що я не від цього, але бажання було надто великим, щоб не вийшло. Тепер капітан поліції Терещенко навчає брейкдансу вихованців дитячого притулку. Танцювальна наука підліткам дається непросто, але є вже й такі, що готові чи не до нестями відпрацьовувати рухи, аби досягти успіху. 4, 5, 6. Щоб вони були зайняті чимось більшим, щоб не було дурних думок, щоб вони знали, що я стану кращим, я не стану гіршим, я не буду курити, пити, я буду займатися спортом, тому що це дасть мені в подальшому перспективу. 16-річний Антон навіть не сподівався, що йому сподобаються танці. Каже, коли вчитель поліцейський, це передусім дисциплінує. Мені це дуже сильно подобається, я стараюсь. Ми всі тут стараємося, як би команда, всі питаємося. Ну, я хочу займатися цим, щоб ми хоча б танцювали, десь виступали в школах. Ми теж хочемо розвиватися, вчитися чому-то. Підтримує свого підлеглого і головний поліцейський міста. Не проти, аби приклад Андрія наслідували інші правоохоронці. Ми тільки радіємо цьому і сподіваємося, що свої знання він буде передавати нашим працівникам, нашим дітям, колег наших, дітям іншим. На велику сцену своїх підопічних Андрій Терещенко планує вивести вже за 3 місяці, до 8 березня, аби привітати жінок у поліцейських погонах та всіх матерів. Анастасія Старовойт, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал «Інтер». Новорічні подарунки бійцям в АТО надіслали жителі Сум. Збирали їх від початку грудня учні та вчителі навчальних закладів міста. 1,5 тонни благодійного вантажу з харчами, одягом та будматеріалами вирушать на схід у саперну роту, 8-му санітарну роту та інші підрозділи, де служать сумчани. Приносили теплі речі, приносили
цвяхи, закупили батьки, збирали і підприємці, і бензопилу, наприклад, і мішки, які потрібні були, і які ліки нашим хлопцям потрібно було. Все підписано адресно, куди, кому, що потрібно було. Навіть такі речі, що хлопці де наші в бліндажах, і отрута для мишей, і все, що потрібно там, і чого якраз їм не вистачало. В Києві дали старт новорічним гулянням. Напередодні на головній ялинці країни засвітили святкові вогні. Щодня новорічна красуня палатиме різними кольорами, а новорічної ночі засяє одразу всіма. Докладніше розкаже Катерина Сривкова. Ось такою вона була, коли її ще не зрубали, а такою стала після довгої і складної дороги до столиці. І ось яка вона тепер. 30-метрова новорічна красуня, уся у вогниках та ліхтариках. Велика, гарна, прекрасна. Прекрасно, вся горить. Тисяча ліхтариків з внутрішньою підсвіткою і майже 4 кілометри гірлянд. Ялинка не просто сяятиме, а щодня змінюватиме колір. Система дозволяє зробити 120 тисяч відтінків. Тому я думаю, що буде гарно. Сніжна погода створила справді новорічний настрій. Та організаторам це коштувало цілої доби безперервних прибирань. Ну, як завжди, пожар по плану, підготовка до свята. Бачите, я вже більше, я за мною ялинка, але я вже її навіть не бачу, тому що переді мною грузовики, трактора, сніг. Ця ніч і весь день це більше 1800 тонн сніга тільки вивезено з наших локацій. І ще не кінець. Задіяні зараз на цих трьох локаціях це біля 1000 людей. Напередодні рівно о 19-й Святий Миколай разом з мером Києва та першою леді країни засвітили вогні новорічного дерева. 5, 4, 3, 2, 1. Я від щирого серця вітаю вас із Днем Святого Миколая. І бажаю, щоб для кожного з вас ці свята пройшли в атмосфері тепла, добра і любові. Софійська площа була забита вщерть. Аби стати учасником свята, люди приїздили навіть з інших міст. Стефанія, наприклад, з Одеси. Приїхали спеціально на відкриття новогодньої ялки. От приїхали в Київ, новогоднє настроєння появилось. Ми хотіли, щоб кожен відчув світло та радість, а усі наші відвідувачі насолодилися атмосферою Різдва. Новорічний ярмарок, яскраві атракціони та перша в Україні виставка світлових скульптур. Усе це наразі вже відкрито для гостей. Святкове містечко між двома дзвіницями працюватиме до 14 січня. Катерина Сривкова, Андрій Ярковой. Новини телеканал Інтер. Понад 10 тисяч різдвяних іграшок з усього світу зібрали в одному музеї в Польщі. Його власники, батько і син, працювали над колекцією чверть століття. Найстарішим експонатом понад 100 років фабрик, які їх виготовляли, вже давно немає. Серед прикрас є і сучасні у вигляді писанок і казкових персонажів. Щороку на свята до музею приїздять сотні дітей подивитися, як створюють різдвяне диво і самим спробувати зробити ялинкову прикрасу. Раніше я думала, що новорічні іграшки роблять ельфи чи інші цікаві істоти, які живуть із Сантою. Для мене це була ніби різдвяна магія. У Міністерстві закордонних справ Франції взяли на роботу двох котів. Нові співробітники Номі та Ноє обіймуть посаду головних мишулої відомства. До такого кроку дипломати вдалися через засилля гризунів. Тож тепер хвостаті житимуть на набережній Кедорсе в Парижі. Саме там розташована будівля міністерства. Від душі вам вдалої середи, якомога більше позитивних новин. Бувайте здорові!